ще такого в мене не було. Тако собі став посередині фрівея. Ой, да, не знаю, там два трака. От його, я ще раз кажу, передній я сам бачу на свій очі, як він перевернувся. Стояв, потім трелює трошки, і як, дало. Я таки жалко був на лінії, не міг зняти відео. Дядько Віталіка той трак кидає, як не знаю. Ой-ой, все, вдягає! Ой-ой-ой, все перевертається, ні. Ой-ой-ой. Боже, поможи. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ще такого не бачив. That was close, man! Whew!